Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Денис Вакар. І ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви вже можете слухати на радіо «Хвилі 92 FM» в Миколаєві або 105.9 у Первомайську. Також нашу програму можна дивитися на телеканалі «UA Миколаїв», а запис програми переглянути на сайті «UA Миколаїв» за посиланням МК «Суспільне медіа». Сьогодні 31 липня, п'ятниця, на студійному годині 17 година, 17 хвилина. У програмі «Радіо День» сьогодні говоримо про допомогу та захист дітей, які наразі знаходяться у складних життєвих обставинах. Днями представники патрульної поліції, саме 29 липня, продовжили інспектувати сім'ї зі складними життєвими обставинами, які за минулий тиждень відвідали більше 10 родин. Інспекторами було виявлено низку недоліків щодо неналежного виховання дітей та неналежних умов проживання і харчування. Батькам було вказано на виявлені недоліки, а також надано термін на їх усунення, а деяких батьків було притягнуто до відповідальності за невиконання ними батьківських обов'язок щодо виховання дітей. Про це повідомляють на сайті патрульної поліції Миколаївської області. Тож сьогодні до розмови на тему соціальні служби, контроль за виконанням батьківських обов'язків, ми запросили Вадима Жепало. Він є регіональним координатором взаємодії з громадськістю в секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Також маємо коментарі представників і служби у справах дітей, і міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, керівників об'єднаних територіальних громад. А разом з ними ми дізнаємося, з якою метою патрульні та працівники соціальних служб відвідували окремі родини, які порушення були виявлені під час перевірки, як працюють центри соціальних служб в районах області, в яких ОТГ вже працюють центри соціальної допомоги, які є найбільш болючіші питання в цій даній темі та як їх вирішити. Нагадую, що ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, тож ви можете телефонувати, ставити свої запитання або коментувати наші коментарі. Але для початку нашої розмови я пропоную послухати, як часто патрульна поліція проводить такі відповідні рейди до сімей зі складними життєвими обставинами, які перебувають, і як відбувається контроль, і які можливості покарання. Я пропоную послухати коментар Анни Павлової, це старша інспекторка відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Миколаївської області. Пропоную послухати, що вона сказала. Ми інспектуємо сім'ї зі складними життєвими обставинами на постійній основі в межах своїх посадових обов'язків та реалізації проєкту «Шкільний офіцер поліції». Дійсно, співпрацюємо зі службою у справах дітей та міським центром для дітей, сім'ї та молоді. Здійснюємо відпрацювання повідомлень, які надходять патрульним, а також звернень на гарячу лінію служби у справах дітей щодо неналежного виконання батьківських обов'язків. Даний виклик був надходжений нашим патрульним поліцейським, і тоді вже ми виїхали також і виявили там сім'ю, яка знаходиться в складних життєвих обставинах. Щодо до статистичних даних, то за цей тиждень патрульні відвідали більше 10 сімей, хоча їх і буває інколи і більше, в залежності від надходження подібних звернень. Якщо виявляємо певні недоліки щодо неналежного виховання дітей, неналежних умов проживання та харчування, то батьків або осіб, які їх замінюють, попереджуємо про їх відповідальність та надаємо термін на усунення недоліків. Якщо ж це злісне ухилення від виховання дитини, свідоме та систематичне нехтування своїми батьківськими обов'язками, то в такому разі батьки або особи, які їх замінюють, притягуються до відповідальності за невиконання ними батьківських обов'язків щодо виховання дітей, згідно статті 184 Кодексу України про адміністративну відповідальність. Ось таку роботу проводить патрульна поліція з свого боку. Наразі наші телеглядачі мають можливість побачити деякі світлини, які були зроблені саме патрульною поліцією в тих родинах, де діти перебувають, так би мовити, в неналежних життєвих обставинах, у складних. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, а як ви моніторите ситуацію щодо дотримання прав людини? Мається на увазі якраз дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах?
Дивіться, найбільш ефективним, мабуть, нашим методом роботи є саме відвідування, проведення моніторингових візитів до інтернатних закладів Миколаївської області, до центрів реабілітації, до притулків, де отримують допомогу діти. Проведення моніторингових візитів здійснюється в рамках національного превентивного механізму. Я вже не одного разу розповідав і нашим слухачам, і телеглядачам. Ми проводимо їх без попередження, вивчаємо ситуацію, яка там склалася, в першу чергу, з точки зору забезпечення прав дітей на освіту, медицину, харчування і взагалі умов проживання, і спілкуємося з самими дітьми, з'ясуємо, яка ситуація. Але з початку карантину в такі заклади ми не проводили моніторингові візити. Чому? Не тому, що ми боїмося, тому що, не дай Боже, не занести туди інфекцію, щоб не стати, хоча ми завжди користуємося спеціальним одягом, спеціальним обладнанням для того, коли ходимо в такі візити, але намагалися не відвідувати. Тому проводилися моніторинги шляхом або дистанційного опитування, спілкування з керівниками цих інтернатних закладів. Так само ми оформлюємо запити, інформацію до управлінь установ, наприклад, служби у справах дітей, управління освіти. І от у квітні місяці, коли підготував запит до управління освіти Миколаївської держадміністрації, з'ясувалося, що у нас більше 1400 дітей після введення карантину, дітей, які, сім'ї яких перебували в складних життєвих обставинах, були повернуті додому, до батьків, де повинні були знаходитися під час карантину. Після мого звернення вже до служби у справах дітей з'ясувалося, що списків цих дітей служба не отримувала. І хоча служба зобов'язана відвідувати ці сім'ї, те, що зараз, про що зараз розповідала працівник патрульної служби, тільки після нашого втручання ці списки управління освіти надало службі у справах дітей, і, власне, розпочалися перевірки відвідування цих сімей, хоча після наступного запиту про наявність спеціальних засобів у працівників служби у справах дітей з'ясувало, що таких засобів у них немає. Тобто потрібен постійний контроль? Тільки а яким так? чином контролювати можна, як дитина там знаходиться, якщо ви самі не можете бути гарантувати безпеку цій дитині від того, що ви не принесете цю сім'ю яку-небудь заразу. Тим більше ми розуміємо з вами, що я хотів би відразу зазначити, що у нас закон про охорону дитинства визначає термін, що таке сім'я, дитина, яка перебуває у сім'ї складними життєвими умовами. Це коли, знаєте, є і об'єктивні, і суб'єктивні фактори. Об'єктивними факторами там, де людина з інвалідністю, можливо, де дуже низький поріг соціального доходу, де нема можливості працювати, де є, знаєте, різні захворювання, то це одне питання. Після цього діти можуть поміщуватися до інтернатних закладів за клопотанням батьків після відповідного реагування служби у справах дітей. Тому така велика кількість дітей у нас і знаходилася. А тепер давайте подивимося на ситуацію з іншого боку. Цих дітей із інтернатних закладів відправили на період карантину. В цей час проводилося дистанційне навчання. Дистанційне навчання могло бути проведено лише за наявності відповідних гаджетів і найгіршої якості. Тобто дитина повинна мати змогу приймати участь у навчальних закладах, у уроках. Кнопочний телефон. Але в таких сім'ях, на жаль, здебільшого такого таких гаджетів немає. Тому багато дітей були позбавлені можливості навчатися, і ми теж на це звертали увагу. Крім того, ми співпрацюємо тісно з громадськими організаціями і з людьми, які вже, дякуючи і вашій передачі, і вашій програмі, знають про існування регіонального представництва Миколаївської області, знають про наші телефони, і вони нас повідомляють. Я, наприклад, приведу такий приклад, коли мені зателефонували, що в психіатричній лікарні знаходиться неповнолітня дівчинка, більше року вже отримується, і жодні питання стосовно її подальшого поміщення до інтернатного закладу цілий рік. Повернення. Не повернення, вона була під опікою своєї бабусі, проживала у одному із сіл Миколаївської області в районному центрі, не в районному центрі, в селі. І бабуся їй померла, дитина залишилася без опікуна, без піклувальника, сама фактично. І от 9 місяців, 4 наших установи, управління освіти, управління охорони здоров'я, служба у справах дітей, департамент соціального захисту займаються листуванням і переписуються один одному, ті документи не підготували, ті рішення не прийняли, і до сьогоднішнього часу дитина врешті-решт до інтернатного закладу так і не поміщена, дивлячись уже на два листи реагування, і зараз третій вже готуємо, тому що
Ну, от якраз у відсутності взаємодії між цими органами і службами є досить серйозні провали. Щодо взаємодії, коли ми записали коментар поліції, як відбуваються рейди планові чи позапланові за викликами, ми, звичайно, зателефонували у службу у справах дітей адміністрації Заводського району, тому що остання перевірка саме 29 липня була у Заводському районі. І поспілкувалися із начальницею Але Покітко, розпитали у неї, як відбувається їхня взаємодія в роботі і якою є наразі ситуація щодо дітей, оцих дітей, які потрапили в складні життєві обставини. Пропоную послухати пані Аллу. Поліція нас до рейду не запрошувала, нам не повідомляла про проведені ці заходи. Як правило, ми працюємо з ними спільно. Коли ми виходимо на адресу, ми обов'язково їх викликаємо, якщо там є загроза життя дитині або є там якісь конфліктні ситуації. А потім вони вже по факту перевірки, звісно, пишуть нам листи, тому що до служби у справах дітей щодня надходять повідомлення про можливі порушення прав дітей. Ми всі повідомлення протягом доби намагаємося перевірити. Період літа, діти всі на вулиці, діти всі вдома. Тому дзвінків дуже багато надходить до служби у справах дітей. На минулому тижні перевірили 3 повідомлення, як нам констатували, що там є порушення прав дітей, а там виявилися сусідські спори. Дуже прикро, що отак от сусіди, з'ясовуючи свої відносини, тягують туди дітей. 30-го ми теж надійшло повідомлення на гарячу лінію, що родина вселилася в житло, багато там діток і умови проживання погані. Ми негайно ж виїхали, перевірили, дійсно, вселилась багатодітна родина. Ми надали їй консультацію про її пільги, про покращення її життя. Вона все вислухала, зобов'язалась виправитись, навести порядок там в приміщенні. Ми тепер її тримаємо на контролі і десь через тиждень-два знов завітаємо цю родину. У управління освіти надало інформацію про таких дітей, які повернулися з інтернатів по Заводському району. Це було 45 дітей. Ми підтвердили тільки у 5 дітей складні життєві обставини. І, на жаль, діти знову повернулися в інтернат, тому що їм в родинах не зовсім комфортно. В одному випадку в нас там батько хворіє, а в другому випадку просто мати не справляється з виконанням батьківських обов'язків. Так що всі дітки в нас на контролі, коли служба у справах дітей, скажімо так, завчасно виявила родину з проблемами складними життєвими, то там, звісно, є результати, батьки прислухаються, і є в нас гарні приклади, дітям комфортно там, і дітки спочатку нібито ми хотіли їх забирати, а потім діти просяться, залиште, нам мама з папою не п'ють, у нас все добре. А є випадки, коли, звісно, нас і матюкають, і топорами кидають, тому що приходимо, а батьки там не вміняємо стані. Останнім часом громадяни, скажімо так, не безразлічні. Телефонують дуже багато дзвінків. Якщо порівнювати, то з кожним роком кількість отриманих дзвінків збільшується. І, можливо, це не тому, що, можливо, ми хуже живемо, а, можливо, тому, що дійсно громадяни небайдужі до своїх сусідів, небайдужі до дітей і повідомляють нам про різні факти. Так прокоментувала роботу служби у справах дітей адміністрації Заводського району Алла Покітько, начальниця. І ми, пане Вадиме, почули про те, що робота проводиться, діти на контролі. Сподіваємося, що воно дійсно відповідає правді, тому що попереду ми чули, що ви сказали, що деяких навіть і списків не було цієї роботи. Так, але що це ж якраз і мова йде про ті списки, які вони отримали вже трошки пізніше, розпочалася ця робота. Справа не в тому. Справа в тому, що будь-які гарні починання завжди треба підтримувати. І тут я хотів би обов'язково акцентувати увагу, тому що сказала працівник служби у справах дітей, про інформування людей про випадки, коли діти в безнаглядному стані або сім'я перебуває в складних умовах. Справа в тому, що із законодавством не тільки якось склалося таке враження, що повинна виявляти або службу у справах дітей, шляхом чого? Ходіння по вулиці. Це їхня робота, так? Так, що це не наше, ми не знаємо. Насправді до суб'єктів, які мають право інформувати, відносяться усі фактично органи державної влади місцевого самоврядування, в тому числі і поліція, і центри соціальної служби, і органи місцевого самоврядування, в тому числі громадяни, в тому числі громадські організації, які повинні інформувати
будь-яких із цих суб'єктів. Якщо якісь є підозри. Так, що вони, якщо вони бачать, що там така ситуація склалася, знову ж таки підозра, якщо вийшла служба на справах дітей, відпрацювала, подивилася, що все гаразд, і це може дійсно бути якісь, як знаєте, наговорили, або просто з якоюсь метою, щоб спровокувати, викликали. Ну, це інше питання, там теж є можливість вплинути на цих людей. Але якщо люди будуть на це дивитися так, знаєте, байдуже, і не приймати участь, а потім говорити, а чому не працює служба, чому не працює поліція, куди ви всі смотрите, ну, мені здається, що це дуже неправильно. Знову ж таки, про службу, не тільки у справах дітей, а соціальні служби. Ми говоримо про, наприклад, Заводський район міста, але ж поза містом Миколаєвом є інші міста області. І в багатьох, ну, якщо районні центри, ми будемо говорити, бо є районні відділи, да? А щодо новостворених громад будемо говорити, так? Це об'єднані територіальні громади, які живуть трішки за своїми новими законами. І на сьогодні, ну, не в всіх громадах є ці соціальні служби, чи не так? Ну, я вам скажу більше, що із 41 громади у нас лише в двох громадах створені такі служби офіційно, розпорядженням відповідним голови об'єднаної територіальної громади, хоча за законом про органи опіки і піклування, там в кожній об'єднаній територіальній громаді повинно бути створена служба в справах дітей, якщо це в кожній об'єднаній громаді повинно бути одна особа, посадова особа. Якщо там більше тисячі дітей, то тоді вже вводиться дві, тобто навіть збільшується кількість цих працівників. Ми вже маємо на сьогодні прецедент, коли прокуратура Баштанського району звернулася до Миколаївського окружного адміністративного суду, і Миколаївський окружний адміністративний суд своїм рішенням зобов'язав Баштанську об'єднану територіальну громаду створити таку службу у справах дітей. Примусовому порядку, тому що іншого шляху, я знаю про те, що і голова власної, ну, державної адміністрації, і служба у справах дітей, ну, яка готувала, власне, листи, пропозиції, ну, вже, я не знаю, мабуть, більше 10 разів тільки в цьому році зверталася до всіх керівників ОТГ, створіть, будь ласка, службу у справах дітей. Чому це важливо? По-перше, тому що, ну, закон зобов'язує, і це прямо прописано. По-друге, все ж таки, якщо в об'єднанні... Там проживають діти, ну, абсолютно є родини, які абсолютно потребують. Вірно. І людина, яка працює на посаді в цій в об'єднаній громаді, вона володіє ситуацією, вона знає людей, люди знають цю людину, вони знають, куди можна звернутися. Тим більше, що багато повноважень, які має лише служба у справах дітей, наприклад, звертатися з позовами, там, ну, хоча орган опіки і піклування там деякі частини, але ця робота покладається на службу у справах дітей організаційна. І наявність такої посадової особи у ОТГ – це запорука якась того, що, ну, є в кого хоч спитати. Хто яка знає, ситуація? Якою є ситуація? Так, але я спілкувався особисто з деякими теж керівниками ОТГ. Вони на сьогоднішній день займають позицію, що у нас же є поки що районна служба, нам так комфортніше, хай вони собі там більше працюють. І поки що, от якщо, мабуть, ми примусово не перейдемо до таких рішень через суди, то, мабуть, ну, дуже складно, дуже складно, а враховуючи ще наявність подальшої реформи. Пане Вадиме, я до ефіру також цікавилася цим питанням і поспілкувалася в першу чергу з головою Арбузинської ОТГ Євгеній Трав'янко. Та він повідомив, правда, на словах, що соціальної служби у них наразі ще немає, вони тільки делегують кошти, ну, тому що раніше все це було в районній, як ви сказали, організації, і вони займаються цим питанням, і після 9 місяців у них будуть якісь дані. Чому після 9, можливо, у вересні повинно щось вирішитися? Далі вибори? Можливо, але там до 10 місяця. Ну, це прокоментував Євген Трав'янко. Пізніше я зателефонувала до голови Веснянської об'єднаної територіальної громади Леоніда Мухарського. Пропоную послухати, що він нам сказав. ОТГ ми самі можемо ці служби створювати. Ми їх не створювали, ми ці года делегували гроші в район, там же служба це є. В цьому году ми вирішили створити все-таки свою службу, тому що, ну, робітку, в принципі, з них особого такого ні, району. І ми вирішили створити свою службу. Я не пам'ятаю, дві сесії назад, примерно, ми прийняли положення про цю службу, ми в штатку сільської ради ввели цю службу, я іменно в структурі поміняли, ввели ці єдиниці. І місяць назад, це в нас десь 12 чи 14 буде конкурс. І ми вже оголосили конкурс, щоб цю службу взяти начальника цієї служби. Ну, а далі він вже прийде, хто виграє там конкурс, прийде людина, яка вже буде набирати там спеціалістів. Тобто процес ми запустили, він у нас в польоті, скажімо там. Зараз, хто прийде до нас начальником, ну і далі будемо запустити.
якась. Тобто з району заберемо ці повноваження і самі їх виконуємо. Ми в процесі. Це був голова Веснянської об'єднаної територіальної громади Леонід Мухарський. А ось що нам розповів голова Кам'яномостівської громади Олександр Ляхов. Ця громада знаходиться в Первомайському районі. Пропоную послухати Олександра. У зв'язку з процесами децентралізації на сьогодні проходить реформування системи соціального захисту у нашій об'єднаній територіальній громаді шляхом створення відповідних структурних підрозділів, які будуть здійснювати соціальну роботу. В Кам'яномостівській ОТГ на сьогоднішній день вже створено відділ соціального захисту обслуговування населення у справах дітей та сім'ї. Він працює з 1.06.2020 року. У штаті начальник відділу, спеціаліст з питань захисту прав дитини та два інспектори соціальної роботи в старостинських округах. В даний час вакантна посада спеціаліста з питань захисту прав дитини. Планується оголосити зараз конкурс на заміщення вакантної посади. В кінці травня 2020 року було проведено конкурс згідно чинного законодавства на начальника відділу. Посадова особа пройшла відповідну перевірку і вже з 1.06 приступила до виконання своїх обов'язків. Також були заключені угоди про співпрацю з управлінням соціального захисту населення Первомайської районної державної адміністрації та територіальним центром соціального обслуговування населення Первомайського району. Деякі функції служби у справах дітей ще не передані об'єднаним територіальним громадам, тому їх ще виконують служби у справах дітей районної державної адміністрації. Особлива увага місцевими органам виконавчої влади приділяється соціальна робота з сім'ями, дітьми та молоді. Фахівці соціальної роботи виявляють осіб та сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, які потребують соціальної підтримки, проводять оцінку потреб мешканців громади у соціальних послугах та соціальній підтримці, надають базові соціальні послуги особам, сім'ям, які потребували в складні життєві обставини. Коментував Олександр Ляхов, це мається на увазі щодо Кам'яномостівської ОТГ у Первомайську. Чуємо, що все на часі, все в планах, в польоті, як цитуємо Леоніда, але як такої служби нема. А тим паче, як ви до початку програми сказали, що 14 липня з'явилися ще нові дві постанови, у них ще більш такі прописані серйозні пункти. Так, ну законодавство наше України щодо захисту прав дітей надзвичайно розгалужене. Воно, ну якщо перераховувати навіть ті закони, основні нормативні акти, починаючи від сімейного кодексу, закінчуючи і законом охорони про охорону дитинства, то ми, звичайно, будемо бачити, що там заплутається, мабуть, ну будь-яка людина. Але от свіжі нормативні акти, це постанова Кабінету міністрів номер 587 від 14.07, вона набрала чинності, і 585. Цими постановами якраз було врегульовано саме порядок виявлення, механізм взаємодії між усіма суб'єктами, які зобов'язані, на яких покладається власне відповідальність за організацію щодо виявлення сімей неблагополучних, проведення там профілактичної роботи, ну і те, що розповідав, дуже добре підготувався голова ОТГ, тому що оцінка потреб зазначив, що проводиться. Це дуже важливий такий напрямок, тому що зрозуміти, ну що таке оцінка потреб, воно так звучить, нібито страшно. Насправді це, щоб зрозуміти, що дитина потребує, чи лікування, чи освіти, чи чогось іншого. І оцей механізм дозволяє вже питати іствиконавців, чому не виконується або чому виконується. І я сподівався, що сьогодні візьмуть участь в нашому сьогоднішньому ефірі працівники служби у справах дітей, які по цим постановам є координаторами, організаторами. Ми хотіли поспілкуватися, але сказали, що наразі не мають людини тієї, яка би нам прокоментувала це питання. Тому я думаю, все таки вважаю, що ну як і вважаю, і за цими законодавчими нормативними актами все ж таки служба у справах дітей є координатором, тому що до неї сходиться інформація про виявлені ці факти і від поліції, і від центру соціальних служб, і від громадян, і вже вона повинна визначати, які напрямки. Тому й в ОТГ досить логічно, якби була людина, яка отримувала всю інформацію від різних інстанцій, могла її акумулювати і зрозуміти, що... І швидше можна було б вирішувати питання. Звичайно, тим більше, що це все повинно вирішуватися протягом доби за законом, повинно негайно з'ясовувати всі обставини, якщо надійшла така інформація. І я думаю, що досить складно зрозуміти, коли ОТГ – це орган місцевого самоврядування і є районна державна адміністрація, поки інформація надійшла звідти туди, з району треба їхати у те село, шукати
питати невідомо кого що, не розуміючи, мабуть, ну знаєте, як додаткової інформації, не знаволодіючи про цю сім'ю. А в селі всі знають. Так, і все може статися. Або це щось, ну раптом в сім'ї склалося, або це вже якийсь тривалий період, який призвів до якихось таких негативних наслідків. Ну, якщо ми говоримо вже про службу у справах дітей, ви знаєте, я також поцікавилася про роботу Миколаївського міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. І розпитала у пані Віри Гончарук, як до них потрапляють оголошення. Буквально одну хвилиночку ми послухаємо. Це може бути самозвернення особи, це можуть бути повідомлення анонімні від сусідів, звичайних перехожих, це можуть бути повідомлення від будь-якого суб'єкта, поліція, медичний заклад, освітній заклад, соціальний заклад, який виявив та повідомляє, що сім'я викликає занепокоєння, їй необхідно надати будь-яку допомогу. Так? Що ми робимо після його отримання? Ми формуємо мультидисциплінарну команду, в яку входять представники, наприклад, служби у справах дітей, поліції та представники. Центру соціальних служб. Вони виходять. Це був такий коротенький коментар Віри Гончарук. Ну, я так розумію, пане Вадиме, що в напрямку роботи як і міської служби, так і об'єднаних територіальних громад є нові завдання, які виникли з 14 липня. Про те, як вони будуть виконуватися, можливо, які будуть перешкоди, ми вже будемо розповідати в наступних наших програмах. А на цьому дякуємо вам у записі нашої програми, під час якої в нас були інші коментарі. Я, ведуча Галина Самойленко та Вадим Денис Вакар, ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».